Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас монети 2022 року, які були представлені в двох варіантах кожна. Одна викарбована з срібла, інша з нейзельберу. Першою монетою, яка була випущена НБУ після повномасштабного вторгнення Росії, була монета з назвою «В єдності сила». Представлена вона в двох номіналах – 5 гривень з нейзельберу ліворуч і 10 гривень срібло праворуч. Дизайн монет ідентичний. На реверсі вгорі напис «В єдності сила» – «In Unity Strength». І нижня частина монети заповнена прапорами країн, які допомагають нам боротись з російською агресією. Аверс монети також ідентичний. Відрізняється тільки номінал. В центрі монети – малий державний герб України, навколо якого руки людей, оповиті стрічкою кольорів нашого прапору. Вгорі напис «Україна», внизу номінал монети, ліворуч – рік карбування. А праворуч – на звичайній монеті логотип монетного двору НБУ, а на срібній – хрест, я так розумію, як символ ЗСУ. Раніше я не помічав, до речі. На срібній монеті логотип НБУ і проба срібла розташовані на гурті. Гурт звичайної монети рифлений, а срібної – гладкий. Друга монета має назву «Оюлузі червона калина». Дизайн монет теж однаковий. На аверсі в центрі композиція з вояків різних епох, які підтримують дерево калини, крони якого у формі України. Вгорі рядок з пісні. А ми тую червону калину підіймемо! Внизу напис «Україна 2022». Ліворуч герб України і номінал монети праворуч. На монеті з нейзельберу під номіналом логотип монетного двору НБУ. На аверсі в центрі зображена гілка калини з ягодами і напис по колу. А ми нашу славну Україну розвеселимо! Монета з нейзельберу трохи жовтіша в порівнянні з срібною. Перші дві монети відносяться до нової серії монет «Безсмертна моя Україна». Третя монета, яка була у 2022 році випущена в двох варіантах, була присвячена наданню статусу кандидата на членство в ЄС. На аверсі зображено мапу Європи, в яку інтегрується Україна як її частка. Внизу напівколом напис «Повернення додому». Вгорі напис «Україна» та «Герб України». Нижче напис номіналу та рік карбування. На реверсі монети зображено мапу України на тлі стилізованих тризубів, навколо якої 12 зірочок, як символ Євросоюзу. І по колу напис «Надання статусу країни-кандидата на членство в ЄС». На звичайній монеті мапа України покрита лазерним гравіруванням у вигляді орнаменту, а на срібній нанесено голографічне зображення, яке змінює малюнок під різними кутами. Під одним кутом кольорами переливаються всі області України, під іншим кутом проявляється орнамент вишиванки. При збільшенні навіть можна побачити хрестики вишиванки. Іначе проміні світла розходяться з Києва по всій Україні. Детальні огляди на ці монети я вже робив, посилання будуть в описі до відео. Нарешті вдалося зібрати повний набір по дві монети і вирішив наочно показати порівняння срібної монети та з нейзельберу. Мені здається, це найпопулярніші монети в 2022 році. А як на вашу думку, напишіть в коментарях. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.